Пораненим потрапив в оточення та на пропозицію здатися в полон відкрив вогонь по окупантах. Так про останній бій військовослужбовця ЗСУ, уродженця Бердянська Андрія Холоднякова, розповідає його сестра Катерина. Каже, аби рідному брату посмертно присвоїли звання Героя України, опублікувала петицію на сайті президента. Це Андрій, а це два двоюрідних брата. На жаль, наразі в мене залишився лише один брат. Його любили всі, вчителі його любили, тому що він ніколи не ліз ні у які драки. Він в цьому плані був дуже спокійний. Він в нас ходив на драм-кружок у школі та дуже був зв'язаний з мамою. Він допомагав дуже мамі та по дому. Андрій Холодняков навчався у Дніпропетровському університеті залізничного транспорту. Там на кафедрі військової підготовки здобув військову освіту, каже Катерина Холоднякова. Після завершення навчання працював на залізниці. То він попав за розподілом у місце Запоріжжя, тому що ми самі з Бердянську, та працював на Запоріжжя придаточна станція така є. Він був зам начальника станції. Потім його перевели на Запоріжжя ліве, потім він працював в дирекції запорізькій, а потім він поїхав до Бердянську та працював у Бердянському порту. У 2017 році Андрія Холоднякова призвали на строкову службу. З 2019 по 2021 роки був учасником операції Об'єднаних сил. Він побачив там істинну ситуацію, яка у нас відбувалася на Сході, та прийняв рішення, що треба йти допомагати нашій країні. Зараз я зрозумію, що це його було, що він горів цим. З перших днів повномасштабного вторгнення Андрій Холодняков брав участь у боях на сході України у складі 53-ї окремої механізованої бригади. Торік, 13 березня, під час артобстрілу в селищі Микільське Волноваського району Андрій отримав поранення ноги та руки й потрапив в оточення ворога. Про те, що сталося з братом, Катерина дізналася від його побратимів. І вони мені тоді написали, що він був поранений та залишився на полі бою. Можливості евакуати не було його ніякої. А що з ним, на питання, вони мені сказали, що ми не знаємо, мабуть, чи 200, чи 300, тому що ми відійшли, він залишився там і зайшли сепари. За два місяці, 12 травня, Андрія Холоднякова посмертно нагородили орденом «За мужність» 3-го ступеня. Після сповіщення указу президента України почали приходити до нам листи. Батьки почали ходити до військкомату, почали приходити листи про загибель. Про подробиці останніх хвилин життя Андрія Катерина дізналася від російського окупанта. 1 грудня я отримала повідомлення на WhatsApp від російського телефона. Можна вопрос, а ви брата похоронили? Потім мені цей рашист сказав, що коли були наступальні дії у селищі Микільського, твій брат був вранений, та ми підходили та пропонували йому здатися в полон, на що він відкрив вогонь, та бій був недовгий. Не можу спати, тому що твій брат мені сниться. Та прошу пробачення. Збір підписів про присвоєння звання Героя України Андрію Холоднякову триває. Нині петиція набрала 5495 голосів. Дар'я Пасічник, Дар'я Кінша, Дмитро Панов, Суспільне новини, Запоріжжя.